Центральний матч 14-го туру у чемпіонаті України серед команд другої ліги відбувся у Рівному. У гості до футбольного клубу «Верес» завітав футбольний клуб «Скала» з містечка Стрий Львівської області. У турнірній таблиці команди розділяв всього один пункт. Розпочали гру з розвідки. Команди по черзі володіли м'ячем, але створити хоча б щось схоже на гольовий момент біля воріт одна одної командам довго не вдавалося. У рівнян небезпечно били Костянтин Деревльов та Олександр Лакуста. У гостей на 28-й хвилині Андрій Кохман після контратаки влучив у штангу. Зрештою, на перерву команди пішли за нульової нічиї. У другому таймі «Верес» знову показав, що період з 45-ї по 60-ту хвилини найбільш вдалий для реалізації своїх моментів. На 57-й хвилині подача Олега Шутова з кутового закінчилася влучним ударом головою Бориса Орловського. Здавалося, що перемога вже була за рівнянами. Але Дмитро Скакун не погодився з таким розвитком подій. І на 89-й хвилині зі штрафного забив у ворота господарів. У підсумку матч таки закінчився з рахунком 1-1. Щодо інших матчів 14-го туру чемпіонату України серед команд другої ліги, то тут ми маємо такі результати. Інгулець Мир 0-0. Нікополь НПГУ Реал Фарма 1-2. Енергія Нова Каховка Кремінь 0-4. Арсенал Київщина Колос 0-4. Матчі Арсенал Київ Барса та Буковина Кристал будуть зіграні завтра. У турнірній таблиці футбольний клуб «Верес» залишився на третій сходинці, маючи в активі після 14 матчів 27 пунктів. Скала теж залишилася на другій позиції, маючи в своїй у активі 28 очок. А от лідер чемпіонату футбольний клуб «Колос» скористався втратою очок конкурентів і вже відірвався на 4 очки, маючи в активі 32 пункти. Аутсайдер ліги незмінний – Нікополь НПГУ, у якого 5 очок в активі. Наступний свій матч футбольний клуб «Верес» проведе вдома 31 жовтня. Суперником рівнян буде ще один конкурент – футбольний клуб «Інгулець» з селища Петрове Кіровоградської області. Віктор Терещук у ритмі подій.